На тимчасово окупованих територіях Запорізької області розпочались дистанційні голосування щодо виборів президента РФ. Про це Суспільному розповів начальник відділу міжнародних зносин Бердянської міської військової адміністрації Євген Гнибіда. Це стосується мешканців населених пунктів, які проживають неподалік кордону лінії розмежування, а й також для російських військових, які перебувають на окупованій частині Запорізької області. Відповідно до тих змін, які вони запровадили раніше, вони планують, що в період з 15 по 17 березня, коли відбуватиметься так зване офіційне вже голосування у них, люди можуть голосувати у себе вдома, вони можуть голосувати навіть на придомових територіях, в громадських місцях, тобто фактично будь-де. І для цього наявність російського паспорту не вимагається. В Енергодарі так звана виборча комісія ходить по квартирах місцевих жителів разом із озброєними людьми, розповів міський голова Дмитро Орлов. 25 числа, це був день початку саме такого дистанційного голосування, наші збройні сили відпрацювали по одному з центрів виборчих цих центрів, тому ці вибори, зрозуміло, вже і колаборантам, і окупантам, що спокійно проходити в Енергодарі не будуть. Ми розуміємо, що в Енергодарі лишилась лише п'ята частина мешканців, і, звичайно, що частково вони переселили місцевих з інших територій, частково переселили в Енергодар з територій материкової частини Російської Федерації, але це не масово. Основним електоратом на тимчасово окупованих територіях, зокрема і в Мелітополі, росіяни обрали своїх військовослужбовців, розповів начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. З яких і будуть знімати кіно масово в тимчасовій окупації. Дійсно, по Мелітополю вони сьогодні почали подомовий обхід, подомовий поквартирний обхід для того, щоб показувати масовку, а основне – їм потрібно показати в результаті про те, що там 94% начебто погодилися проголосувати за терориста Путіна. Іван Федоров також зазначив, якщо військові РФ погрожують мешканцям тимчасово окупованих територій, голос, відданий за окупаційну владу, не буде вважатись колабораціонізмом.